Розгубленість, сльози, водночас усмішка, емоції вирували у всіх – і в персоналу, і в молодої бабусі, і в юної мами. Давай. Бабуся. Марися, бери. Я вам дуже дякую. Здоров'я. Простіть здоров'я. І старша ваша дочка, і ця внучка заслуговують великого щастя. Ви забираєте здорову дитину додому. Успіхів. Дякую за ваше добро, за вашу підтримку, що ви нам допомогли. Я ніколи такого не забуду щастя. Сьогодні Тетяна вперше побачила свою донечку, яку назвала Діаною. Ну, це зразу видно, що Танюха. Ну, маленька ж. Сама ж маленька Діанка міцно спить. Камери і стільки уваги звідусіль їй не заважають. Лікарі кажуть, під народження дівчинка дуже швидко адаптується. Бабуся Анна у 31 рік розповідає, вдома усе готово для донечки і онучки. Зустрічали сестричку усією великою родиною. Їх Тетяна не бачила 2 тижні. Я їх дуже сильно люблю. І дякую їм всім. Спочатку було дуже тяжко, але теперка дуже радісно. Коли я дитину взяла на руки і побачила, я дуже себе відчула радісною. На виписку зустрічати Тетяну і Діанку сусід Андрій, який зі слів бабусі батько, не приїхав. Він їхати не їхав, бо ми навіть не говорили, що ми їдемо по Діану взагалі. Якби він хотів, то би сам хотів узнав і сам би їхав з нами. Я не збираюся ходити ні за ким. Я пильную своїх дітей і свою внучку. Мені все одно, хотів би їхати, хай би їхав. Не хоче їхати, так, значить він так зважав, що він не хоче. Юна Тетяна знає, як поводитись з донечкою, адже помагала мамі доглядати молодших братів та сестричку. Допомогли адаптуватися до нової ролі й медики. Ставились дуже добре, приходили, може, що 10 хвилин повідували всі лікарі. Добре, навіть там годували мене. Себе зараз файно почуваю, навіть дуже радісно. Однак після прямих запитань про вагітність Тетяна приховує емоції. Не знала б тата? Ні. Ти не здогадувалась навіть? Не думала. Новонароджена дівчинка отримає прізвище матері, однак по батькові буде Андріївна. А навчання у 6 класі маленька матуся буде продовжувати індивідуально вдома. Жанна Ліщенко, Віктор Сембратович, «Правда наживо», телеканал НТА.